Сьогодні продовжили розгляд справи у вбивстві Михайла Глеби. Нагадаємо, минуле засідання так і не провели, оскільки обвинувачений скаржився на погане самопочуття, припускаючи, що він отруївся. Сьогодні причин не проводити засідання не було, тому судовий розгляд розпочали із допиту потерпілої. Пані Клара знову розповідала про події ночі, коли вбили її сина. Я чула бійку, от туди вже менше крику, просто хрип. Я чула, що то він кричав. Ну, як бачу, не хотіла повірити. Я набрала телефон його номер і сказала Мішику. Він той, котрий вибігав. Вибігав він іменно в ту минуту, вибіг із під'їзду. І він взяв трубку. Я думала, що то і мій син. Я все зраділа, що він взяв трубку. Кажу, Міш, я по-мадярськи йому то говорила. Куди біжиш? Коли я ся повернула, я його знала не по обличчю, навіть не по куртці, коли я на нього світила, а по кросовках. От теж були все у плямах крові. Він лежав у лужі крові. І з одної крадичі на другу стікала кров. І мати вбитого, і його тітка розповідали, що Едгар Бішко неодноразово приходив до будинку, в якому проживав Михайло Глеба. Одного разу навіть представився не своїм ім'ям. Я запитала, по якому питанню він його шукає. Він повів, що він з ним вчився. Він приїхав із АТО. Він хочеться з ним повідати. Дуже добре знайомий. Він його давно не бачив і хочеться з ним зустріти. Він попросив, щоб він йому зателефонував. Я сказала, продиктуйте номер, я запишу, я йому передам і він вам зателефонує. І він мені продиктував номер телефону. І я запитала, як підписати під номером телефону, а він сказав Ваня Денкавич. Мотивом вбивства, у якому обвинувачують Едгара Бішка, стали ревнощі. І сьогодні допитали дівчину, яка свого часу мала стосунки з вбитим та колись зустрічалася із обвинуваченим. Були такі моменти декілька разів, що там, де ми перебували з Михайлом Глебою, був і Едгар Бішко. Тобто ми приїжджали і він вже там був. Ми сіли вже з Михайлом Глебою. Він підійшов до нас толком, він до Михайла не мав ніяких претензій, він мене викликав зі мною говорити хотів. Він мене просив, щоб я не зустрічалася ні з ким. Також в залі суду повторно свідчили друзі обох хлопців. Вони розповідали, що напругу у відносинах Едгара та Михайла відчували, проте прямих конфліктів не спостерігали. Згадували лише про ситуацію в бані, коли Едгар Бішко взяв із собою ніж. Всі знали, що Віка була дівчина Едгара перед тим, і хтось його спитав, якщо я не помиляюся, то був його бак. Він зараз буде, він каже, для чого тобі ніж, ти каже, хочеш там щось Мішові зробити, чи ще щось. Ну, Едгар засміявся, сказав, типа, щось ні, він там ну, щось собі проговорив, забрав ніж і пішов. І вже, як то кажуть, в курілці була така розмова, що ну, він говорив, що хтось його питав, нащо тобі ніж, і він казав, що типу, ну якби різати мадерську свиню. На цьому засідання закінчили, оскільки не всі свідки, заявлені стороною захисту обвинуваченого, з'явилися до зали суду. Наступне засідання відбудеться 16 серпня о 10-й годині ранку.